було у батька троє синів. Для сім'ї Бабовал з Тернополя це не казка. Так почалася реальна історія їх великої сім'ї. Так, щоб трьох хлопців уявляти було важко, хотілося дітей завжди. Ми чекали їх багато років. 13 років прожили в шлюбі без дітей, але Богу дякувати, вони появилися у нас. Трійня малюків у подружжя Ірини та Ярослава з'явилась на світ 24 червня. На кілька днів швидше, ніж чекали, проте несподіванкою така кількість дітей не була. Зразу нам сказали, що буде троє, буквально десь на шостому тижні, а хлопчики ми вже знали пізніше, поступово. Нічого, ми раді були. Хлопці трійнята, проте не близнюки. Батьки вчаться розрізняти їх з перших днів. Кажуть, колір волосся і риси обличчя різні. Залишилось лише обрати синам імена. Це хочемо і українськими, і якось, важко трьох хлопців назвати. Вони в нас поки що перший, другий, третій, хвилинка різниці між ними. І вагам теж там 50-100 грам різниці, вони фактично одинакові у нас. Одна дитинка важить 1,950 кг, другий хлопчик важить 2 кг і третій хлопчик важить 2 кг 100 грам. Але не дивлячись на таку масу тіла, діти здорові. Період адаптації пройшов в них благополучно, дітки прикладаються до грудей, смокчуть. Хлопчикам треба набрати ще трохи ваги, тому другий етап виходжування малеча проходитиме у відділенні недоношених дітей обласної дитячої лікарні. Для медиків перинатального центру «Мати і дитина» це вже друга трійня цього року. Для сім'ї Ярослава та Ірини – перша і поки єдина. Надалі ростимуть і навчатимуться лише разом. Спочатку м'яч грати, потім на рибалку їздити і так далі. На рахунок поповнення, я знаю, подумаємо ще. Підростуть ті, а там, де бачите.